Розділ 40. Чорний лицар їхав лісом у супроводі Вамби. Несподівано на них напав загін озброєних вершників. Чорний лицар мужньо прийняв бій. Хоч які хоробрі були його супротивники, а проте позадкували від могутньої руки, кожен помог якої звістував їм смерть. Здавалося, ніби він сам подолає всіх ворогів. Аж тут наспів лицарь у синьому обладунку, який досі тримався віддалік. Він підосторожив коня і, наставивши списане на вершника на коня, смертельно вразив цю благородну тварину. Це підступний удар, вигукнув чорний лицар, коли кінь упав, набік потягнувши його за собою. Тож мить вамба засормив ріг. Усе сталося так швидко, що він не встиг зробити цього раніше. Несподіваний звук рога примусив убивць сахнутися назад, а вамба байдуже, що був погано озброєний, не роздумуючи, кинувся вперед і допоміг чорному лицареві підвестися. Не соромно вамниці боягузи, вигукнув лицар у синьому панцирі, певно, проводир, чи не розбіглися ви від звичайного ріжка, у який здумалося засормити блазневі? Підбадьорені цими словами вони знову кинулися на чорного лицаря, що, проти лишусь до стовбура товстого дуба, відбивався самим мечем. Підступний лицар озброївся тим часом іншим списом і, дочекавшись хвилини, коли його могутній супротивник був змушений відбиватися на всі боки, помчав на нього, наміряючись. Пришпилити його списом до дерева, та Вамба і цього разу став йому на заваді, не маючи великої сили, але бувши спритним, блазень скористався з того, щоб бійці, захопившись боротьбою з лицарем, не звертали на нього уваги і устиг запобігти нападу синього лицаря, покалічивши ноги його коня ударом миття. Вершник попадали на землю, проте становище Чорного лицаря й далі було вкрай небезпечним, бо на нього з усіх боків нападали озброєні з голови доніх воїни. Він, і на мить, не зупиняючись, боронився від напасників мечем і вже почав знемагати від утоми, аж тут лучна стріла пробила і вклала на місці одного з найдужчих його супротивників. Тож мить на галявину під проводом лохслі і веселого самітника висипала юрма Йоманів. Вони одразу ж устряли в бій, і незабаром негідники всі як один полягли вбиті або смертельно поранені. Блазен підбіг до проводиря вбивць, що лежав привалений конем, і так забився, що не міг ані бігти, ані боронитися. Ну ж бо, хоробрий вояче, сказав вамба, дай ну я прислужуся тобі збройносцям, як уже прислужився конюхам, я тебе з коня зняв, я з тебе і шолом зніму. Кажучи це, він досить безцеремонно зняв шолом з голови синього лицаря, і перед очима в усіх з'явилися сиві кучері й обличчя, що його чорний лицар аж ніяк не сподівався побачити за таких обставин. Вальдемара Фіцурц чудовано вигукнув він. Що могло спонукати людину твого стану і твоєї доброї слави, взятися до такого ганебного діла? Річарде, звівши на нього очі, відповів полонений лицар Погано ж ти розумієшся на людях, якщо не знаєш, до чого можуть довести чистолюбство і мстивість. Мстивість? перепитав чорний лицарь. Та ж я ніколи не кривдив тебе, за що ти помщаєшся мені? За мою дочку, Річарде, з якої ти не захотів узяти шлюб. Хіба це недостатня образа для дормана, не менш високого роду, ніж твій? Ти не просиш пощади, Вальдемаре, спитав король. Хто втрапив у пазурі до лева, той знає, що це буде, було б марно, відповів Фіцурс. То бери її непрохано, мовив Річард. лев не живиться падлом, дарує тобі життя, але з тією умовою, що протягом трьох днів ти покинеш Англію, поїдеш і заховаєш свою ганьбу у своєму нормандському замку, і ніколи не насмілишся згадувати ім'я Джона Анджуйського у зв'язку з цим підступним злочином. Якщо виявиться, що ти перебуваєш на англійській землі пізніше за цей визначений термін, ти загинеш, а якщо найменшим натяком кинеш тінь на честь мого дому, присягаюся святим Георгієм, ти не втечеш від мене і не порятуєшся від мене навіть у церкві. Я повішу тебе на вежі твого власного замку, на поживу воронам. Локслі, я бачу твої йомани вже встигли переловити коней. Дайте одного коня цьому лицареві і відпустіть його з миром. Коли б я не думав, що чую голос, якому повинен беззаперечно коритися, відповів Йомен, я залюбки би вслід цьому негіднику добрячу стрілу, аби увільнити його від довгої подорожі. У тебе англійська душа, Локслі», – сказав чорний лицар, і ти чуттям угадав, що мусиш мені коритися. Я, Річард, король англійський. Зачувши ці слова, Промовлені з величю гідної високого становища і благородної вдачі річарда Левове Серце, усі йомини вклякли перед ним, шанобливо виказуючи свою вірність і просячи в нього прощення за свої провини. Устаньте, друзі мої! милостиво промовив Річард, дивлячись на них зі звичайною привітністю, що встигла загасити полум'я раптового гніву. Його обличчя ще пащило від напруги та вже нічим не нагадувало про нещодавно шалену сутичку. Устаньте, друзі мої. Вашу сваволю, як у лісах, так і в чистому полі, спокутує вірна служба, яку ви виявили моїм нещасним підданцям під мурами Торкелстона, а також те, що сьогодні ви виручили з біди вашого короля. Останьте мої васали і будьте мені завжди вірними підданцями, а ти, хоробрий Локслі. Не звіть мене вже Локслі, володарю, і знайте те ім'я, котре сьогодні відоме багатьом. І цілком можливо, що його вже чула і ваша величність, я Робін Гуд із Шервоцького лісу. Отже це ти король розбійників і ватаг лісових очей духів, сказав король. Хто ж не знає твого імені? Слава про тебе дійшла і до Палестини. Та будь певен, мій славний розбійнику, жоден учинок сподієний за моєї відсутності, і упариш. Породжені нею неспокійні часи не буде поставлена тобі на карп, як провину. Чорний лицар і Айвенго приїхали до Сакса. Дізнавши, що чорний лицар не Річард Левове серце, Седрік розгубився, але, отямившись, визнав владу короля і помирився із сином. Ательстан, з яким Седрік мріяв одружити свою вихованку, відмовився від шлюбу, пояснивши це тим, що Ровена і Анвенго давно кохають одне одного. Відтак щасливий Седрік з легкою душею дав згоду на їхнє весілля. Тим часом Месак передав Айвенго листа від Ребеки. Попри фізичну слабкість, юнак одразу вирушив у дорогу. Надвечір другого дня, навколо арени, прецепторії зібралося чимало глядачів.